Вітаю! Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. 18 листопада прем'єр Денис Шмигаль повідомив, що Росія вивела з ладу майже половину енергосистеми України. Перший масований ракетний обстріл інфраструктурних об'єктів стався 10 жовтня. Відтоді українці вже навіть звикли до регулярних, іноді хаотичних відключень електрики. І з їхнім початком теза про важку і, радше за все, вирішальну для України зиму 22-23 років постало особливо гостро. Як і питання про відновлення енергетичної інфраструктури, про автономне забезпечення домогосподарств, про безпеку ядерних об'єктів та про те, чи можна перебудувати систему, щоб позбавити її вразливостей. З усім цим масивом питань спробуємо розібратися за допомогою наших гостей. Це Сергій Нагорняк, народний депутат, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Вітаю. Вітаю. Та Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних досліджень. Добрий вечір. Вітаю, дякую. Вітаю. Отже, панове, почнімо. І перше питання таке трохи воно... Я поставлю його гостро. Якби хтось із вас, не дай Бог, був би Путіним, чи були б ви задоволені оцією військовою кампанією щодо знищення української енергетичної інфраструктури? Ну, дивіться, я не думаю, що варто боятися, якби подумати, як мислять у Росії, як мислить президент Росії Путін, в тому числі, так, і тим паче оцінювати дійсно дії, які відбулися в Україні внаслідок ракетних ударів саме по інфраструктурі енергетичній, тобто або інфраструктурі, яка забезпечує теплопостачання, водопостачання, також ми бачили. Тобто, ну, важко, звичайно, зрозуміти, як мислить Путін, безумовно, але принаймні задоволений чи ні, це, напевно, радше вимір тієї шкоди, яка була завдана. А шкода була завдана. Тому, можливо, якесь задоволення там є, безумовно. Тому що ми побачили, що проблема виникла суттєва, тобто проблема, яка в першу чергу стосувалася розподілу електроенергії, тобто та транспортування, якщо сказати так зрозуміло для глядачів, тобто неможливість фактично до споживачів доставити той обсяг електроенергії, який їм необхідний. Тобто виробити ми цю електроенергію, власне, можемо. Тому от це задоволений чи незадоволений, тут нема такої однозначної межі. Тобто та генерація, тобто виробництво електроенергії, атомні електростанції, теплові електростанції, гідроелектростанції, так, вони можуть виробляти електроенергію в тій кількості, яка, в принципі, необхідна. Проблема тільки в тому, як її доставити до споживачів. І я думаю, що в Росії також, безумовно, знали, по чому били, тому що це не є конфіденційна інформація, закрита, це публічна. Більше того, це часто, ну, хотів сказати, проекти, це ті реалізовані вже були будівництва, підстанції, які були ще заплановані, побудовані фактично в часи Радянського Союзу. Так, тобто всі ці матеріали також і є в Росії. І повторюсь, в принципі, ми сьогодні живемо в умовах сучасної відкритості, тобто є космічні можливості, так, супутники. Тому нам дивуватись не треба, нам треба дійсно думати, яким чином, да, нас захистити, да, в тому числі цю інфраструктуру, і яким чином упередити можливі наступні удари, тому що бачимо, що вони продовжувались. Так? Тобто спочатку всі думали, що, знаєте, це як один раз, другий раз і не буде. Ні, третій раз там, так? Ми бачимо, що це проблема, яку треба вирішувати. Угу. Пане Сергію, ви погоджуєтеся, що певний вплив на українську енергетичну систему Росія таки наважилася і її вдалося зробити? Знаєте, якщо повернутися до першого питання, я думаю, що ворог отримує задоволення від всієї тієї шкоди, яку він сьогодні робить Україні, тому що ми бачимо, що в них така хвора уява і хворий підхід до взагалі до життя. Там кожна шкода, яку вони приносять українцям, це чи знищують дитячі садочки, чи школи, чи вбивають дітей, чи гвалтують жінок українських, чи вбивають просто нашу інфраструктуру енергетичну, воно їм приносить, скоріш за все, задоволення. Да? І кожна ця така безглузда дія, вона їм приносить, скоріш за все, все-таки задоволення. Чи приніс він достатньо там успіх на фронті, це шкода. Вони розуміють, що вони на фронті нічого не можуть діяти, і вони таким чином намагаються суспільство українське викликати бажання натиснути на владу, щоб влада домовлялася росіянами. Але ми розуміємо, вони до кінця не можуть досі зрозуміти логіку українців, що українці не готові домовлятися ні про що. Українці готові говорити про мир після того, коли останній російський солдат вийде з території України, це із Криму, із Донбасу, із Луганську. І тоді ми можемо говорити після виплати всіх репарацій про якийсь мир. Тому воно в них не спрацює, вони нам принесуть певні незручності, але це не дасть їм стратегічно ніяких переваг. Переваг.
Панове, дивіться, повернувшись до питання шкоди чи там якоїсь так, або ефективності, якщо ми так казали. Свого часу от росіяни, наскільки я пам'ятаю, обстрілювали наші залізничні об'єкти, але покинули ту справу просто тому, що вони обстрілювали, ми ремонтували. І тут два процеси. Йдуть паралельно, так? І ремонтували наші люди, в принципі, все швидко, наші майстри, так? І зараз теж фактично перегони. Росія обстрілює, наші енергетики ремонтують. Питання, росіяни швидше руйнують або ми швидше ремонтуємо? Хто виграє в цих перегонах, якщо даруєте мені таку термінологію? Ну, дивіться, я думаю, що треба оцінювати з позиції, а ми тут зараз не можемо цього зробити військової, тобто можливості військові Росії, тобто ці ракетні удари. Бо часто ми чуємо такі думки, так, ракети закінчились, оп, а вони є. Тому так не можна, знаєте, самонадіяно вважати, що от вони вже закінчились, їх немає. Тому от з військового моменту, наскільки кількість ракет необхідна для того, щоб дійсно зруйнувати інфраструктуру, ну, ми говоримо про енергетичну інфраструктуру саме, так? Це питання відкрите. Те, що, скажімо, це складно зробити, так, це зрозуміло, тому що навіть ті ракети, які були запущені, так, які досягнули, на жаль, своїх цілей, так, принесли руйнування, так, дійсно, ремонт відбувається, ви там наводите аналогію з залізницею. Насправді, у випадку з розподільними системами, тобто те, що, власне, транспортує електроенергію, в принципі, вдається ремонтувати це, але це, розумієте, можна розділити оперативний ремонт, так і глибинний ремонт. Тобто оперативний ремонт, він реалізований, так, але, на жаль, знову ж таки, він не дозволяє от в повній мірі, повторюсь, повернути людям, чому люди стикаються з вілом відключеннями, з примусовим відключенням електроенергії, такими довгими, не аварійними, а фактично, ну, як по-різному зараз називає, стабілізаційні, яке слово не придумається, все одно відключення електроенергії. І, на жаль, це оптимальний варіант. Знаєте, я вам скажу так, навіть коли людей часто закликають, що вони повинні економити, це зрозуміло, економія має бути, люди повинні культуру цю виробляти навіть в умовах війни. Так, але оце об'єктивно Укренерго, Обленерго, так вони це роблять не від того, що їм так хочеться, да, а від того, що це оптимальний варіант, власне, збереження дійсно інфраструктури і можливість відремонтувати це. Але от, скажімо так, от ви кажете, наскільки встигають, так, от, зруйнували, так, от, знаєте, так і живемо. Тобто вони зруйнували, ми відбудували. Так, наскільки довго це може тривати? Оце, власне, питання, котре постає. Неправильно теж вважати, що це може тривати безконечно, тому що це інфраструктура, яка потребує, ну, сучасного обладнання, так, і ремонтних матеріалів. І ми бачимо, що ця проблема, вона вже, скажімо так, намалювалася дуже конкретно і суттєво, так що нам Європейський Союз допомагає, там і приватні компанії, вони всі якось залучають свої можливості. І треба розуміти, що цього ресурсу, його часто і немає, тому що ми забираємо звідти, наприклад, ну, БУшне обладнання. Нічого в цьому страшного немає, це нормально, якби, це абсолютно логічний процес, тому що нове обладнання, яке присутнє, часто його потрібно замовляти, його потрібно виробити. І тут часу вже нема. Це можна його тільки весною отримати і літом, наприклад. І оце проблема, так, з якою ми сьогодні стикаємося, тому що оця відновити, скажімо так, до попереднього стану, оцю розподільну мережу, ну, грубо кажучи, так, раніше 1 000 000 кВт проходив, сьогодні проходить 500 тисяч кВт. Тобто 500 тисяч кВт, от те, що ми сидимо в темноті в результаті, так, от глядачі також, коли стикаються з цією проблемою. Так, так. Тому, скажімо, щоб такого не було, так, то в будь-якому випадку треба розуміти, що або має бути зменшена кількість військових ударів, тобто висновок такий, або, відповідно, має бути збільшена оця кількість матеріалів, так, які залучаються для ремонту. І плюс, можливо, навіть якби і фізична допомога, тобто це і працівники, можливо, навіть ми, ну, не знаю, як ми будемо бачити таке. Ну, дай Бог, щоб до такого не дійшло, так, але в тому числі і допомога якби кадровим резервом. Ну, ми принаймні знаємо, що жертви серед енергетиків є, люди виїжджають на ремонт, а по них може повторно прилетіти, і це, якби, окрім усіх високоморальних наших відчуттів і все таке, може потенційно створювати дефіцит кадрів. Не дай Бог, повторюю ваші слова. Пане Сергію, скажіть, будь ласка, от ви погоджуєтеся з тим, що зараз нам потрібна допомога, ну, це взагалі, це не є теза пана Юрія, а просто об'єктивна реальність, з тим, що нам потрібна допомога партнерів, що самі ми не впораємося. Ми отримуємо зараз і генератори, наприклад, від Німеччини за останні, там, скільки-то, на 19 листопада, от в мене факт записаний, Німеччина поставила Україні майже 2500 генераторів. Це безумовно добре, але, по-перше, ну, мені здається, я людина далека від електрики, ну, тільки в побутовому сенсі, але здається, що 2500 генераторів – це не про що. Чи поправте мене, якщо я не правий. Що нам потрібно взагалі для того, щоб ефективно відновити, принаймні відновити, я зараз ще не кажу перебудувати, енергетичну інфраструктуру в Україні?
Ну, на мою думку, нам точно потрібно починати з іншого і нашим міжнародним партнерам. Скільки б нам міжнародні партнери не допомагали генераторами або трансформаторами, яких в них також немає, на жаль. Ті трансформатори, які нам потрібні, великі потужності, там на 750 мегаватт, на 330, на 110. На жаль, їх у наших європейських партнерів немає в наявності, щоб вони фізично могли їх нам подарувати або привезти. Їх фізично в них нема. На мою думку, нам першочергово потрібно все ж таки фокус наших міжнародних партнерів тримати саме якраз на засобах ППО і ПВО, тому що скільки б нам не постачали генераторів і трансформаторів, це може бути знищено. Ворог за один день, останній там бомбардування ракетами, яке було кілька днів тому, було випущено по Україні біля 100 ракет, із них там біля 27 ракет, за моєю інформацією, було приземлено, саме потрапили якраз в об'єкти критичної інфраструктури. Тому і вони шкоди наносять на мільярди. Одна така підстанція коштує мільярди гривень. І збудувати її потрібен час. Наші енергетики сьогодні роблять реально можливе і неможливе. Якщо порівняти, це те саме, що робили люди там в перші числа повномасштабного вторгнення, 24-25 лютого, коли вони зупиняли голими руками на Чернігівщині, на Сумщині танки. Це те саме сьогодні працюють наші енергетики. Вони роблять ті речі там за добу або за півдоби, або за дві. Те, що зазвичай в мирний час потрібно на це там тижні. Вони просто не зупиняються цілодобово. Ремонтні бригади, аварійні бригади, це як бригади «Укренерго», так і бригади приватних облів «Обленерго» і державних «Обленерго». Вони сьогодні всі, і ті компанії, які працюють в енергетичній сфері, вони теж сьогодні всі доєднані до допомоги. І вони зрозуміли, що встановити трансформатор там потужністю 750 мегаватт, його на це потрібен час, але вони роблять тимчасові там перемички, вмикають світло. Для цього вони і вимикають аварійні, роблять відключення для того, аби енергосистема не лягла. Тому що ми маємо скільки виробляти, скільки ще споживати. І диспетчера «Укренерго», вони бачать точний там баланс, да, їм потрібно цей баланс втримувати. Тому, на мою думку, в першу чергу нам потрібні ПВО, не генератори, а ПВО. Чим більше буде ПВО, тим менше буде пошкоджень. Друге, нам потрібні все ж таки трансформатори великої потужності. Зрозуміло, що це на це потрібен певний час, да, і є країни, і західні країни, які виробляють, їх не так багато, але вони є. І нам потрібні, звісно, генератори, але їх кількість, ми маємо зрозуміти, що ми цими генераторами можемо перекрити тільки критичну інфраструктуру. Лікарні, школи, там комунальні заклади, це і водоканали там, і теплокомуненерго десь, щоб насоси працювали, все. Ми не зможемо фізично при всьому бажанні забезпечити кожну багатоповерхівку в місті Києві або в будь-якому іншому місті генераторами. Так само і приватні домогосподарства. Тому що не всі фізично мають ресурс. По-друге, це дуже дорого, тому що за електроенергію ми сплачуємо в порівнянні з витратами на пальне для генераторів, ми сплачуємо копійки, ми в 10 разів дешевше. Ну так, і крім того, у нас мораторій на підняття цін діє у військовий час, і тому, в принципі, говорити, що це ринково виправдано, так, така ціна не є такою, так? А скажіть, будь ласка, ну, споживачі побутові, от ми з вами, як просто як громадяни, так, котрі десь проживають і теж потребують світла, там, зарядити мобільний чи там включити лампочку. Це одна історія. Але наскільки я розумію, що логічно, що головним споживачем є промисловість. Промислові підприємства споживають набагато більше, ніж домогосподарства. Що з нашою промисловістю через оці проблеми з енергетикою? Наскільки нам треба очікувати, не знаю, падіння чи зниження, чи, можливо, там кризи? Як вважаєте? Ну, дивіться, я думаю, що важко сьогодні виміряти однозначно, скажімо так, які будуть збитки для підприємств. Вони будуть, тому що однозначно. Чому? Тому що, знову ж таки, це впливає також на них відсутність електроенергії. Так, звичайно, в принципі, в мирний час є прогнозованість споживання електроенергії, є дійсно зведення балансу, тобто кожне підприємство велике споживач електроенергії, воно, грубо кажучи, воно, точніше, обленерго, так і виробник, тим паче електроенергії, тим паче у нас ринок так був, купували підприємство електроенергії собі, вони бачили, скільки кожне підприємство споживає електроенергії. Тобто зараз вони обмежені в цьому. Але я вам скажу так, що в принципі в умовах, звичайно, мирного стану, якась аварійна ситуація, блекаут, навіть часто, як зараз таке слово вживають,
різні по своєму масштабу, да, то по протоколу, в принципі, спочатку якраз обмежують промисловість. Угу. Тобто, а про населення вже тим паче там... Тримають до останнього. Так, тим паче, ну, бо це соціальна сфера, так, все-таки, ну, так, соціальна відповідальність, якби. І тим паче лікарні, там, наприклад, що це взагалі, якби, йде, всі вони мають зараз генератори також, ну, більшість з них. Хоча це все-таки тимчасові речі, генератори, тимчасово вони рятують ситуацію. Так от, власне, промисловість, так, наскільки я знаю, після тих перших ударів, які були ще 10 жовтня і потім наступні, так, то потім, в принципі, питання було частково вирішено, тобто промисловість таки забезпечувалася в першу чергу. І це правильно, на мою думку, тому що в будь-якому випадку, я згадую про те, як в березні, коли все там, скажімо так, ну, такий був, якби, певна паніка, так, наприклад, і бізнес також не знав, що робити, працювати, не працювати. І тоді була позиція, в принципі, і влади, так, і президента, і уряду, що економічна активність має бути, тобто вона має бути відновлена. І тут також це питання стоїть гостро. Так? І люди повинні, ну, населення, думаю, вони розуміють це, в який період живуть, період війни, так, воєнного стану. І тому навіть це відключення електроенергії, навіть якщо воно є для того, щоб промисловість отримала ту обсяг електроенергії, щоб людина мала можливість навіть піти на роботу і працювати. Так? Угу. Я вже мовчу про те, що ця продукція виробилась, попала там на прилавок або експортувалась, гроші заробили, сплатили податки. Це все важливо. Так, в будь-якому тут складно, повторюсь, сьогодні важко сказати якісь збитки, тому що це фактично триває. Ну, більше місяця вже так триває, але я думаю, що до кінця року такі збитки будуть зведені кожним підприємством. Ну, важко сказати цифру однозначно. Угу. Поки що важко. А взагалі, якщо, ну, це трошки філософське таке питання, от в сучасному світі, а якщо я вас спитаю, наскільки залежить економіка країни від енергетики, ви скажете 100%? Ну, дивіться, електричні проводи, так, лінія кропередач, газопроводи, нафтопроводи, це є такий вислів, навіть кровоносні сусуди економіки. Тобто кров, якби, якщо її не буде, так, людина, на жаль, якби, втрачає життя. Тому так само і держава, якщо не буде економіки, промисловості, те, що ми кажемо, так, це буде дуже складно, якби, виживати, тобто існувати, так, окрім тієї допомоги, яку ми, звичайно, отримуємо в цілому взагалі. А, пане Сергію, ви казали про те, що ППО – це найкраще. Найкраща гарантія, так, того, що в нас все буде добре. Що я буде перефразував світло, трошки. Так. От які в нас, як вважаєте, які в нас взагалі шанси? Є в нас закрите небо? Отак щільно, так як ми просили ще у березні місяці? Я думаю, що ми повинні партнерам тезу про енергетичну кризу доводити тим, що відсутність достатньої кількості ППО буде лягати і на їхні кармани також, тому що ми розуміємо, що ми звертаємося до партнерів, і сьогодні створений так званий Рамштайн уже енергетичний, і в це потрібно інвестувати кошти, краще інвестувати кошти нашим міжнародним партнерам в захист українського неба, для того, аби вони нам надали достатню кількість ППО, щоб зі 100 ракет ми намагалися збити їх всі, щоб не було там 70%, 60% ми збиваємо, а 30% досягають своїх цілей. Це нам потрібно з ними ще більше працювати, тому що, на мою думку, міжнародні партнери часто реагують на якісь такі нехороші речі, коли там прилітають в місто Київ, по цивільній інфраструктурі є жертви, тоді вони глибше занепокоєні, і вони от завтра зранку вирішують, що потрібно їм зібратися і все ж таки дати плюс дві машини ППО. Да, там. Міжнародні партнери, да, вибачте, що перериваю, але міжнародні партнери реагують на такі речі, як ви правильно сказали. Міжнародні партнери гостро реагують на продовольчу безпеку, наприклад. От, наскільки, а наскільки в нас наша здатність забезпечувати, гарантувати продовольчу безпеку світову, наскільки вона знаходиться в залежності від енергетичної нашої сфери? Так само на 100%? Так само на 100%. Сьогодні до мене, я депутат це мажоритарник. Елеватори, да, це... Депутат мажоритарник Черкаської області. У нас округ, у мене округ, по якому я обирався, він практично весь сільський, і багато підприємств займаються саме якраз вирощуванням зернових культур. І сьогодні у них проблема номер один, їм потрібно зібрати кукурузу. Вони її збирають, але їм потрібно її висушити. І висушити потрібно електроенергія, тому що, ну, так, вони сушарки, там навіть якщо працюють на газу, але без електроенергії вони не можуть працювати. Там якась лінія, яка там, не так, знаю. Так, так. І прямо залежні вони також від електроенергії. Вся економіка насправді залежна. Те, що вони приносять велику шкоду до економіці, ну, це якби точно цей факт присутній, і ми сьогодні не порахуємо, але я думаю, що це цифри, ну, достатньо великі. А, панове, пане Юрію, насамперед, а от чи існує взагалі якийсь шанс, чи можливість, чи взагалі технічна можливість укріпити саму енергосистему? Ну, наприклад, от президент говорив про
розбудову якоїсь паралельної мережі. Ну, ми не можемо, ми не знаємо навіть деталей. Це взагалі можливо? Це може існувати таке? Ну, дивіться, можна, звичайно, і потрібно модернізувати нашу систему, так, електроенергії. І ринок електроенергії, в принципі, починався для цього з такою ціллю. Ну, дивіться, насправді треба розуміти, що якщо вибудовувати паралельну систему, то треба зрозуміти, що вона, ця система, яка сьогодні є, вона і так оптимальна. Вона доволі міцна і потужна. І, в принципі, навіть один з керівників приватних компаній, він, якби фактично оцінюючи ситуацію от ракетних ударів, в тому числі от по своїй компанії, він давав таку оцінку, і я от можу з ним погодитися. І це правильна оцінка, до речі, чесна, принаймні, що система, яка була побудована Радянським Союзом, так вона передбачала, в принципі, і воєнні ризики. Тобто Радянський Союз на території України не стикнувся з таким воєнним ризиком, але він побудував і передбачив, і відповідно виробництво електроенергії, генерації, ну, окремо там для промисловості це більше було, і ці ж підстанції, і лінії передачі, і резервні лінії, які існують. Тобто ми зараз цього користуємося. Так, він буквально так і казав, що це фактично сьогодні якби дає нам цю можливість так проходити період війни. Так, ну, от в такому, в такій можливості, яка є. Бо інакше, скажімо так, якби вона не була така розгалужена, так, ця система, так, і от, власне, ну, вона не ідеальна, але вона доволі міцна, так, якби, і тому її можна тільки, скажімо так, покращити. Тому, наприклад, якщо президент і говорив про певні там проекти, так, які можуть пропонуватися, да, в основному це може стосуватись, наприклад, окремих ліній передач, які можуть йти, наприклад, там під землею, так, наприклад, як варіант. Це також це можна реалізувати. В принципі, зараз всі стараються. От мене дуже цікаве це питання. Це ховають... на хлопський розум. Це... Можна закопати лінію електропередач високовольтну? Можна, звичайно, так все можна зробити, тільки це буде як час, по-перше, розумієте, гроші на економічна доцільність, правда? Ну, економічна доцільність можливо буде в тому, що це буде принаймні збереження, так, якби, і не буде можливості ураження, так, наприклад, військового ураження в першу чергу. Але на час війни воєнного стану, я думаю, це проект він ну не має можливості реалізуватись. Тобто, це у випадку виключно, коли війна завершиться, так і це можна тоді вже на перспективу отаким чином вибудовувати. Але повторюсь, це буде доповнення до тієї енергосистеми, яка у нас існує електрична саме, тому що вона і так доволі в хорошому стані. Її треба модернізувати, бо вона і так якби старішає, да, вже давно старішає. Це єдине питання, але так якби все можна зробити. А до речі, чи великої модернізації потрібно? От, наприклад, у зв'язку з довоєнною ще синхронізацією нашої енергосистеми з енергосистемою ЄС, нам потрібно було робити якусь модернізацію чи суто технічну? Ні, тут мова йде власне про внутрішню систему, тобто у нас лінії електропередач, які йдуть власне до споживачів безпосередньо, і ті ж високовольтні лінії, принаймні Укренерго, так вони отримували кошти від ЄБРР, наприклад, Світового банку. Вони за їх рахунок да це робили частково, так, але от саме якби лінії, які ведуть до споживача, банально ті трансформатори, які стоять там десь в умовному селі, там в місті, так це звичайно, да, це все треба міняти і модернізувати. І для цього повторюсь, ринок електроенергії задумувався, але з іншої сторони, це питання ціни електроенергії. Тобто, в будь-якому випадку, вона те, що замороження, ви правильно сказали, да, це на умову на стан війни однозначно. Ніхто навіть не сумнівається в те, що це правильне рішення, бо люди би просто не змогли би платити високу ціну. Ну, і так складна економічна ситуація. І от ну ціна буде вища. До речі, про економію електроенергії це також. Якщо була б вища ціна, то люди би, я думаю, самі би економили. Більше ще економили. Би навіть так, до, так, так. До цього. Тобто, ну, але це культура, це вироблення культури, це на це йдуть роки, знову ж таки, або от ціна має бути такою більшою. Ну так, в Європі люди економлять, тому що або по пріпейду, як картку встромляєш в лічильник, або ну, ціни такі, що економія автоматично відбувається, інакше їсти не буде що. Панове, а скажіть, будь ласка, от нещодавно, і це стало такою, я би навіть сказав, що паніка пронеслася соцмережами, це коли мер Києва, пан Кличко, сказав, що в разі блекауту, значить, 3 мільйони киян можуть бути евакуйовані. Я розумію, що він просто назвав один з варіантів, так? Всі страшенно збудилися з того приводу, в когось там, комусь карвалол знадобився, хтось там писав в мережах і так далі. А з цим пов'язано моє наступне питання. Який варіант може бути найгіршим? От варіант просто нуль. І що робити в такому випадку? Давайте я, можливо, візьму слово. Із аналізу там ракетних пострілів, які були від 10 жовтня там, по сьогоднішній день, росіяни атакують час від часу в одні і ті ж самі підстанції. Є вже приклади по 5, по 6, по 7 прильотів в одні і ті самі підстанції. Вони дуже добре орієнтуються в нашій енергосистемі і розуміють, наскільки життєво важлива
для енергетичної системи та чи інша підстанція, і вони цілять в ці підстанції повторно, повторно і повторно. А, до речі, чому вони так добре орієнтуються? Це тому, що енергосистема ще була збудована, грубо кажучи, за радянських часів? Вони мають, не я знаю, думаю, мапи, координати? Я думаю, що вони орієнтуються. Енергетики, насправді, там достатньо часу було у них, і їхні енергетики, скоріш за все, консультують. Я впевнений, більш впевнений, що їхні енергетики консультують їхніх військових по наведенню цілей для того, аби завдати максимально шкоди. Да? І якщо ці будуть ракетні обстріли продовжуватись і продовжуватись, то є ризик. Да? Там ми бачимо, що центральну частину України намагається, там місто Київ, Київську область, Черкаську, Житомирську області, які межують з містом Києвом і з Київською областю, вони намагаються залишити без світла. Це так само психологічний такий ефект, як вони хотіли взяти Київ за перших три дні. Так. І таким чином вони хочуть залишити місто Київ, це столиця, залишити без світла і показати по своїм російським телеканалам, як їхні пропагандисти, як все темно, як у них все погано, без води, без світла, без нічого. Такий сценарій, він можливий, да, але ми розуміємо, що сьогодні наші енергетики і наші сили ППО, і наші військові також це розуміють і будуть робити все можливе для того, аби захистити небо і захистити ці об'єкти. І повертаючись до вашого попереднього питання про безпеку, про безпеку саме якраз на нашій енергетиці, там якийсь варіант Б. Я вважаю, що нам точно потрібно переглянути систему безпеки наших атомних електростанцій, наших підстанцій «Укренерго», тому що ми бачимо на прикладі Запорізької атомної електростанції в Енергодарі, що, в принципі, росіяни достатньо швидко зайшли на територію станції. Ми повинні винести з цього урок, і ми повинні переглянути і законодавство, і систему безпеки наших атомних електростанцій, тому що ми знаємо, що після Запорізької атомної вони йшли дуже швидко до Південно-Української атомної електростанції, і завдяки там героїчним нашим військовим, нашим героям, які не дали їм фактично дійти до цієї станції, але в них план був такий, і ми розуміємо, що сьогодні вони розглядають захід зі сторони Білорусі на Рівненську електростанцію. Ми точно маємо переглянути системи безпеки із залученням військових фахівців. Я знаю, що сьогодні вже військові інститути розробляють проекти такі, і нам потрібно так само захистити, переглянути захист наших підстанцій «Укренерго», тому що сьогодні вони знаходяться там в чистому полі під красивою європейською зеленою сіткою, і до них доступ не обов'язково може бути тільки ракетами. Ми розуміємо, що навіть живою силою можна, в принципі, живою силою диверсантами, диверсантами. Тому ми повинні точно переглянути нашу систему безпеки для того, аби місто Київ і всі інші українські міста були зі світлом, тому що розуміємо, що ворог і після перемоги він ще довгий час буде намагатися нам. Абсолютно. І все ж таки, панове, от не дай Бог, диверсантам щось там вдалося зробити. Київ, значить, виключили світло. Які можуть бути дії? Які можуть бути плани? Що робити з людьми? Я розумію, що питання таке. Ні, це нормальне питання, тому що той же ж, якби мер Києва, коли він говорив про це, так потім інші там мери, мер Івано-Франківська також, наприклад, він прямо взагалі закликав, сказав, що люди виїжджайте, тому що буде погано, буде тяжка зима, так, і виїжджайте в села. Хтось із ДТЕКа, якийсь із менеджерів це сказав, і це спричинило насправді такий резонанс, дуже хороший. Так, керівник, до речі, компанії ДТЕК, так, якби Тимченко, він про це сказав в одному з інтерв'ю, якби BBC, до речі, відомому виданню світовому, і він сказав про те, що можливо людям краще виїхати, так. Тобто він не говорив про те, що це там є така надзвичайна ситуація. Давайте але виїжджати. Фактично, якби рекомендація звучить, і вона звучить власне в тому плані, що люди все одно чують розмову про блекаут, так, про евакуацію, таке слово, так, і вони задаються запитаннями дійсно собі, а що робити? Тобто питання не в тому, що від якоїся компанії чи прізвища, хто мав це сказати. Так, він рекомендував. Питання те, що це має бути дійсно позиція держави, державних органів влади, так, що ми робимо в такому випадку. Тому що насправді це дуже серйозно, дійсно, що, бо що таке блекаут? Бо блекаутом, наприклад, в Європі називають ті навіть відключення електроенергії там на 24-48 годин, яке у нас може бути. Так? А з іншої сторони, дійсно, блекаут, якщо розглядати ситуацію, яка це там, наприклад, там, в Бангладеші, було, там, в Пакистані, там, в Австралії літом, наприклад, коли це відбувається на багато днів, так, ну, в якійсь території, тут мова йде про
цілу державу, так? Тобто я би розділився таки от західний, центрально-східний, так і південний регіон, так? І все буде залежати від, ну, таки від потужності ударів. Ми ж розглядаємо з точки зору, як дивимося зараз ракетні удари, так? Це єдина така можливість поки що, так? Одномоментно спробувати зруйнувати. І зруйнувати в першу чергу от, власне інфраструктуру, яка забезпечує видачу електроенергії з атомних електростанцій. Тому що от ми побачили, до речі, останній удар, який був, так? Він призвів до того, що навіть МАГАТЕ звернуло на це увагу, так, що зупинився один блок Рівненської АЕС, так і Хмельницької АЕС зупинилися. І, власне, це, до речі, призвело до дефіциту електроенергії. В даному випадку навіть дефіциту. Не дефіциту пропускних потужностей, те, що ми говоримо. Дефіциту генерації. А саме генерації, так. Ага. Да. Тобто це 60%, навіть більше, я думаю, по року буде АЕС будуть виробляти. Тобто це момент, дійсно, який може призвести до цього. І от тоді, звичайно, виникає питання евакуації. Я не знаю, чому говорять тільки про Київ-столицю. Можливо, власне, це такий момент, знаєте, психологічний. Думаю, що... Так, психологічний. Але це може стосуватись будь-якого міста, наприклад, розумієте, будь-якого і на заході України, люди. І на півдні. І оце проблема, що така масова евакуація, вона, чесно скажу, вона не є можливою. І люди це розуміють також. І тому, наприклад, знову ж таки, або ця людина робить вибір, так, наприклад, от як ми от тих людей, про яких ми згадали, так, які рекомендують, так, що в кого є можливість. Тобто, так, але, абсолютно, якщо сторони, є можливість виїхати до родини, до родичів, будь ласка, але з іншої сторони, фізично, да, фізично, не всі, не фізично, вибачте, матеріально, так, матеріально не всі психологічно, мають іноді і фізично, буває різне. І фізично, так, старші люди є хворі, так. Наприклад, так, тобто, я там навіть бачив, якби, я думаю, політично там різні заяви могли робити, так, ну, я бачив тільки, що Бойка заяви там з платформи «За життя», да, вони заявили про те, що, що це неможливо реалізувати повністю, так, тобто, я думаю, що там всі депутати під це підпишуться, тому що це неможливо людей, скажімо, призвести до того, що от взяли і вивели 3 мільйони. Я мовчу там про хворих, там дітей, зрештою, так, лікарні. Різні ситуації, тому різні люди, сказати, різні пісні, ви знаєте. Сказати, що це якби має, ну, бути реалізоване, так, от люди повинні вихід, розуміти, та, що це вихід із ситуації, це неправильно. Боротися треба за те, щоб такого не допустити, так. Бо навіть якщо буде відключення електроенергії там на якийсь певний час, там, от, умовно, скажімо, там 24 години, 48 годин, 3 дні, 4 дня, так, то навіть ті пункти, які створюються так в містах, я знаю, в селах, це все ж якби дійсно адміністративно це зроблено, і це правильно. Вони є, вони існують. Так, це буде важко. Тобто люди будуть об'єднуватись, скоріш за все, також. Тому що ми бачили там приклад Львова, там, коли там мер також казав, що в кожному там будинку має бути створений такий свій центр. Так, наприклад, центр. Це правильно, але знову ж таки, я вам скажу такий момент, насправді перекладати все на людей відповідальність так не можна, тому що людина фізично, те, що ми говоримо, вона обмежена і матеріально в своїх можливостях. Тобто, все-таки є держава. Людина орієнтується на державу навіть в умовах війни. Всі розуміють, що війна, воєнний стан, все тяжко, все непередбачувано. Так, от я також ішов під час останньої, все тривога, все твої плани міняються, і ти нічого не знаєш, що відбувається. І це всі люди розуміють, і вони готові до такого, десь, знаєте, психологічно. Але от, власне, фізично і матеріально, да, наприклад, все це перенести, це складно для них буде. Тому, от повторюсь, тут якби держава має займати таку позицію, що все-таки робити. Ну, крім того, що вже зроблено, повторюсь, і пункти різні, там, і закуповують генератори, там, в школах, садочках роблять, там, де люди можуть знаходитися. Просто мільйон людей там не буде знаходитись. Це декілька тисяч людей, ну, 10 тисяч людей, ну, 100 тисяч людей. Тому це відкрите питання, і воно дуже важливе. І це те, що ми говорили про міжнародних якби партнерів, вони це повинні розуміти також, і вони повинні на це реагувати. Тому що навіть, до речі, я пам'ятаю тільки, коли ще Шмигаль, прем'єр-міністр, він один із перших, до речі, чесно сказав в одному з інтерв'ю, він сказав, що, каже, у випадку відсутності електроенергії, газу і тепла, каже, Європейський Союз може побачити нову хвилю міграції. Чи Нью-Йорк Таймс, він казав інтерв'ю, чи Кумбулок. Так, це теж дуже, дуже класна теза, ми говорили, да? Перераховували тези або ті речі, на які реагує міжнародне співтовариство і наші партнери. Вони реагують на мігрантську кризу теж, вони її проходили вже кілька років тому. Якщо говорити про майбутнє, от 13 листопада надійшла новина, і особисто мене вона, я навіть не знаю, потішила, ну, принаймні, не залишила байдужим, скажу так, штамповано. 13 листопада на кліматичній конференції ООН, значить, спеціальний посланник президента США з питань клімату, це Джон Керрі, і міністр енергетики України Герман Галущенко, вони заявили про започаткування пілотного проєкту з будівництва в Україні, ну, напевно, одного малого модульного реактора. Це нова, так би мовити, фішка в енергетиці, да? Відносно нова. Ну, от. Наскільки це може бути початком нової енергосистеми, скажімо так? Чи має це право на існування і чи може це зробити нашу енергосистему більш гнучкою і менш вразливою? Тут складно зараз сказати, я думаю, давати якісь прогнози, наскільки вона може бути вразливою або менш вразливою.
і будівництво навіть таких малих реакторів, на це потрібен певний час. Його точно не можна зробити завтра зранку і нього дати живлення. Сьогодні ситуація така, що в першу чергу у нас все ж таки, ну, я б розділив би проблему енергетичну там на кілька факторів. Перше, це те, що у нас сьогодні 6 атомних енергоблоків Запорізької атомної електростанції не працюють, а це 6 тисяч мегаватт, яких нам сьогодні в систему не подається. Сьогодні у нас дефіцит в пікові години навантаження, це ранкові і вечірні піки, біля 2,5 тисяч мегаватт. Ми можемо ще покрити десь 700-800 мегаватт від наших атомних електростанцій, які сьогодні працюють, але потрібно нашим енергетикам завершувати ті аварійні роботи, які були після останніх обстрілів, але це все одно не покриє повний дефіцит. Дефіцит певний є. Сьогодні теплові електростанції теж уже майже всі працюють, крім Зміївської. Зміївська зазнала теж ракетних уражень, і сьогодні там енергетики наші працюють для того, аби запустити цю теплоелектростанцію. І питання в тому, що перше, у нас не вистачає там станом на зараз, на зимовий період часу потужності, за умови, якщо чим швидше наші військові зможуть звільнити Запорізьку атомну електростанцію, то потужностей генерації нам вистачало б навіть сьогодні, і ми могли б ще експортувати електроенергію, тому що промисловість впала, а промисловість основний був споживач електроенергії. І у нас може бути надлишок. Так, в нас може бути надлишок. І тут мова йде якраз саме про передачу цієї електроенергії. Якщо її будувати, умовно кажучи, це фактично потрібно нову систему будувати, на це потрібні роки, і на це потрібні величезні кошти, величезні капіталовкладення. Я маю там певні сумніви, що ми бачимо, наскільки важко отримувати міжнародну допомогу, як в військовому напрямку, так і в гуманітарному, так і у фінансовому. Тому що нам потрібно і закривати дірку в бюджеті, яка сьогодні є, і вона достатньо велика. На сьогоднішній день це біля 5 мільярдів доларів по місяцю. І збудувати нову енергосистему, чи готовий там наші партнери це все фінансувати, я певні маю сумніви. Чому така заява прозвучала? Я думаю, це про те, що американці, зрозуміло, хочуть свою продукцію не живими грошима, а продавати свій продукт. Але насправді і в нас в Україні є підприємства, не хочу їх озвучувати, які можуть, і вони мають проєктні ескізи для того, аби робити виробництво цих модульних реакторів в Україні. І ми за умови фінансування ми можемо самі їх збудувати. Тут питання йде в першу чергу фінансування. Це питання про фінансову допомогу Заходу з відбудови України. Та ми часто торкаємося цієї теми, що Заходу теж не вигідно просто давати гроші. Вигідно давати кредити на придбання своєї ж продукції. Це, ну, це логічно, це нормальна економіка. Ну а скажіть, будь ласка, оці атомні електростанції, які наявні зараз в Україні, дивіться, в умовах війни вони себе показали. Ну, в принципі, з одного боку, вони генерували і генерують так енергію, наскільки я розумію. Але з іншого боку, вони показали себе як об'єкти підвищеної небезпеки. Вони такими проєктувалися, це завжди були стратегічні об'єкти і так далі. Чи маємо ми, що ми маємо робити? Ми маємо їх, не знаю, закопати в землю, поставити біля них ППО. Чи є якісь варіанти, ну, не знаю, рішень для того, щоб їх убезпечити? Ну, це продовжує тему цих малих модульних реакторів, так якби це дійсно їх часто сприймає, знаєте, як генератор, таке, що ти купив завтра і привіз, як користуєшся. Ну так, це ж не пристрій, це така цистерна, з якої два проводи. Це тільки етап розробки, і в нас може в мирний час, і навіть нехай у воєнний час, ми можемо говорити про те, що можемо робити в майбутньому, так, такі плани. Тобто це хороші ідеї, вони розробляються в світі. Наші сусіди в Румунії, так вони теж приступили тільки до фактично до теоретичного, тобто наукового вивчення цього питання, розробки, а далі, чи піде у них далі, скажімо так, справа, щоб виробляти, це вже питання відкрите. І дійсно, ключове питання не просто взяти технологію навіть і купити його десь готовий, краще виробляти тут, тобто і дійсно давати роботу тим людям, які тут в Україні знаходяться. Але тут цікавий момент, чому вони взагалі існує ця ідея. Тобто, тому що вони маневрені, вони маленькі, їх можна розміщати, скажімо так, по Україні. Це, грубо кажучи, дивіться, у нас сьогодні там 9 без Запорізької АЕС, якщо так поставити її в сторону, бо вона не працює так, і вона під контролем російської армії, російських військ. Тобто це 9 блоків, так, 9 тисяч мегаватт. Так, от вважайте, це треба таких 90 блоків, таких от маленьких, поставити, так, наприклад, от по Україні розкидати. Потрібні. Так от питання в тому, що, наприклад, великі АЕС, так, їх легше оперувати ними і балансувати ними, і Укренерго, грубо кажучи, як диспетчеру, ніж от такими там
сотнею таких якби маленьких станцій. Тобто це ще це велике питання. Це якщо просто подивитися майбутнє. Питання логістики ви, управління цього всього. Да, диспетчеризація, да, це дуже складне питання в Європі. Да, от в Європі в них також не, ну, от ці такі блоки різні, газові, мазутні, да, і там вугільні, які можуть маневрувати. Це, ну, скажімо так, це можна, знаєте, самим собі свиню підкласти. Якщо мається на увазі, якщо це реалізувати, створити, а потім якби отримати величезну проблему на свою голову. Великі об'єкти, вони і сьогодні в світі реалізовуються, тому що там 1200-1400 зараз мегаватт-блоки, всі вони маневрені. От в цьому напрямку, да, можна рухатись, але це також питання, хто нам дасть гроші. Я мовчу про технології. Хто нам дасть гроші? Це десятки мільярдів доларів, так, наприклад. А технології в нас є? Якісь там передові, зелені і так далі. Ми не займаємося розробкою блоків. Тобто це фактично їх буквально три компанії у світі займаються, в тому числі, до речі, Росія, їхній Росатом, де він цим займається. Також тому нам якби треба зберігати те, що у нас є, розвивати. Є перспектива модернізації, тобто так і думати далі, якби просто яким чином це будувати. Але от те, що ви питали, також закопати атомну електростанцію. Що треба зробити, аби не перетворити її на бомбу в руках ворога? Вона все одно, наприклад, Запорізької АЕС, так, це питання, всі зрозуміли, що там високий рівень захисту, так, да, можна, звичайно, знаєте, людський фактор може завдати шкоди будь-де, так і будь-чому, але в принципі все одно там високий рівень захисту і в Рівненській, також і Хмельницький, південноукраїнський. Але скажімо так, от якщо говорити про те, щоб захистити їх від якогось там зовнішнього впливу, так, ну окрім посилення військового захисту, там протиповітряної оборони, там створення, от як підстанції блоками обкладають, так, наприклад, бетонними. Ну це такі варіанти, да, от те, що ми можемо використати. Більше, ну на жаль, ми не зробимо. Тобто, дивіться, війна в будь-якому випадку це якби руйнівний, так, абсолютно, так, да, якби механізм. Тобто, ми від цього захиститися не можемо. Тому от це момент такий, чисто якби, ну от військовий вже так його треба розглядати. Панове, у нас буквально 5 хвилин залишається. Я би хотів поговорити, от можливо, побіжно про те, яким чином може виглядати взагалі майбутнє української енергетики, який в нас потенціал. Ну от є в нас там, значить, атомні електростанції. Їхню роботу можливо оптимізувати і після закінчення війни налагодити, дай Бог, щоб нічого не було зруйновано. А що ще? Як, я не знаю, в чому потенціал енергетичний України? Ми ще до війни експортували, донедавна експортували енергію в Євросоюз. Ми можемо це продовжувати далі? Давайте я прошу відповім. Ну, в нас точно є потенціал за умови нашої перемоги, вона неодмінно так і буде, за умови миру і стабільної роботи нашої енергосистеми, ми можемо бути надійним партнером Європейського Союзу в частині експорту електроенергії до Європи. Ми можемо точно добудувати треті і четверті блоки Хмельницької атомної електростанції, і такі плани точно є у державної компанії НАЕК «Енергоатом». Ми можемо і повинні, в нас є проекти добудови 5, 6, 7 блоків Дністровської ГАЕС. У нас є багато проєктів, які вже пройшли експертизи саме якраз по гідроенергетиці, яка також може додатково дати певні потужності, а це саме якраз потужності, які нам потрібні в ранкові, вечірні часи пік, ми можемо ними регулювати. Тому ми можемо бути надійним партнером саме якраз Європейського Союзу, експортувати електроенергію до Європи і на цьому заробляти достатньо хороші гроші. А ми можемо бути надійним партнером самі собі? Адже ми націлюємося після війни там налагодити і економічне зростання і так далі, і заводити сюди, я сподіваюся, інвестиції, якісь там, можливо, будувати підприємства. Наскільки взагалі сучасні енергетичні, не знаю, системи окремо взятої країни, наскільки вони мають, знаєте, простір для зростання? От таке дивне питання. Це безкінечно можна нарощувати потужності чи ні? Чи є якісь стеля така умовна? Ну, якщо у вас є споживач, то ви можете її умовно безконечно, так, і ви можете її нарощувати. Тобто є кількість електроенергії, таке те, що пан Сергій казав, так і має, вона балансується, вироблена електроенергія, спожита електроенергія. Тобто, якщо у вас буде споживач, у нас були, ну, і в тому числі експорт, це дійсно, це сьогодні експорт електроенергії, да, це однозначно, це те, що от є воно в руках, його можна використовувати за умови, знову ж таки, от те, що Запорізька АЕС, да, якби вона працювала, так як вона до серпня працювала, то цю електроенергію можна було використовувати і для населення, і для експорту. Але от якщо
говорити з точки зору дійсно, знаєте, ефективності розвитку держави, то, звичайно, краще будувати підприємства енергоємні, ну, які, наприклад, споживають багато електроенергії. Так, ну, вони економні сьогодні в світі, економні, так, але вони багато споживають. Так, виробляють продукцію, експортують, продають, заробляють гроші для держави. От, в принципі, це єдиний варіант. Але це також, це, ну, якби, звичайно, був реалізований план дійсно післявоєнної відбудови, в тому числі в першу чергу промисловості, так не просто будинків для людей, це треба в першу чергу також. Абсолютно, але от промисловість саме, щоб люди могли працювати. Промисловість і енергетика. Да, енергетика. Так. Тоді так, тоді є і перспектива там і будівництва нових блоків, да, і ну для внутрішнього вже споживання. Так. І ну, атомна генерація, да, попри те, що до неї часто скептично ставляться через Фукусіму, через Чорнобиль, так, але вона сьогодні в світі одна з тих, що найбільше розвивається. Знову увага на тлі того, що да, на відновлення джерела енергії це окремий сектор, це окремий напрямок, так. Але от саме така генерація стабільна, да, базова, як її називають, да, це велика перспектива, і в нас ці об'єкти є. На їх базі можна це розвивати, скажімо так. Є ще один момент важливий, так, прошу, про який часто політики не хочуть говорити. Тому що це рейтинги. Так. Але ми маємо бути, і хтось має про це говорити, насправді, відвертими із українцями, про те, що сьогодні на дві державні компанії, це НАЕК «Енергоатом» і «Укргідроенерго», покладаються колосальні навантаження фінансове на їхні плечі. Ці дві компанії, НАЕК «Енергоатом» більше 80 мільярдів гривень, «Укргідроенерго» більше 16 мільярдів гривень по року. Ці дві державні компанії дотують українців. Вони там балансують свій фінансовий стан за рахунок продажу електроенергії юридичним особам. Але сьогодні ми розуміємо, що промисловість мало споживає, мало купує. Угу. І навантаження на ці дві компанії стає ще більшим. І за рахунок покладання спецобов'язків на ці дві державні компанії – тобто вони несуть, про тарифи. Вони несуть величезні втрати. Ми маємо говорити відверто, що ті люди, які не мають можливості сплачувати там за ринковим тарифом, вони повинні отримувати субсидію адресну, а та частина населення, яка може сплачувати по ринковому тарифу, для того, аби енергокомпанії сьогодні зазнають колосальних збитків, вони несуть збитки після ракетних обстрілів, і за щось потрібно це все відбудувати. Ну так, абсолютно. Розраховувати сплачений рахунок. Розраховувати тільки на міжнародних партнерів – це все добре, але ми повинні в першу чергу розраховувати на себе. На себе, так. І ми повинні сплачувати там справедливу ціну для того, аби сьогодні енергокомпанія, чи НАЕК «Енергоатом», чи «Укргідро», чи «Укренерго» могли заплатити премію своєму працівнику, так, кажучи, який працює по 24 години на добу, ризикуючи ще сьогодні життям, в таку погоду і ризикуючи життям. Але для цього має бути там чесний підхід до ціноутворення ціни на електроенергію. Ми розуміємо, що нам потрібно пережити цю зиму і до цього питання повертатися. Панове, вам дякую за розмову. Дуже цікаві сенси. Я думаю, що ми цю розмову ще продовжимо, тому що наприкінці в нас виліз дуже цікава теза. Але в будь-якому разі, на тепер час вичерпано. Я дякую вам. У нас в гостях, я нагадаю, були сьогодні двоє чудових абсолютно співрозмовників. Це Сергій Нагорняк, народний депутат, член Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, і Юрій Корольчук, експерт Інституту енергетичних досліджень. Дякую вам. Панове, ви дивилися рубрику «Акцент». Ми говорили про енергетику, і якщо ви нас дивитеся зараз, то значить світло у вас є. Так, звісно, наша північна сусідка і за сумісництвом країна-агресорка хоче нас його позбавити. Це нас може, звісно, збентежити, але не зупинити. Я бажаю нам всім бути незупинними в тому, що ми з вами робимо. І дивитися рубрику «Акцент». Іноді ми тут говоримо доволі здорові речі. А марафон «Єдині новини» триває.